Мир на Донбасі, відновлення економіки та відродження промисловості – такі основні проблеми, які непокоять українців. На їх вирішення вони чекають від нової Верховної Ради. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко сьогодні відвідав східні регіони України та поспілкувався з виборцями. Усі подробиці далі в сюжеті. Десятки мітингувальників зібралися під стінами Новопокровського хлібного комбінату, що на Харківщині. Всі вони співробітники підприємства. Люди вимагають захистити комбінат від рейдерів. Тиждень тому на підприємство за допомогою спецпризначенців завели нового директора. З нарушенням всіх законодавчих норм нам привели нового директора, який абсолютно некомпетентен, мабуть, в роботі, такий, як на нашому підприємстві. У нас є законний директор Богдан Олександрович, з яким нам добре, легко працюється. У нас піднялася заробітна плата, у нас підприємство піднімається з колін. До працівників сьогодні приїхав співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він пообіцяв людям, що допоможе відстояти керівника. Якщо люди отак всі вийшли і кажуть, що ми за директора, який вивів підприємство з прориву, то це залог того, що директор буде працювати, ніхто його не зніме, ніякі чиновники не вмішаються і волю колективу не зламають. А ми тут поможемо, і я завтрашнього дня, сьогодні отримую звернення трудового колективу, завтрашнього дня займу, щоб справедливість восторжествувала, і людина, якому колектив довіряє, продовжував їм руководити. Після Харкова Юрій Бойко відвідав прифронтові міста. Тут від людей чутно про одні й ті самі проблеми. 5 років вони вимушені вже не думати про свої побутові негаразди. Політикам віч на віч озвучують свою головну мрію. Ми потрапили сюди в феврале 2015 року, тільки закінчилися обстріли. И люди жили в подвалах, дома были разрушены, не было ни газа, ни воды, ни света. И пришлось восстанавливать, вот, в частности, вот этот микрорайон был практически полностью разрушен, не было никаких коммуникаций. И мы подключили сюда все предприятия. Вопрос сегодня у них один, это поддержка переселенцев, которые потеряли дома, поддержка людей, которые не могут прожить на эту пенсию. Вот они говорят прямо, что стрельба идет практически каждый день. Нет никаких перемирий, нет никаких остановки стрельбы. Вот как практически каждый день слышат звуки и практически каждый день подвергаются обстрелам. И дети, и взрослые, и мирные жители. Поэтому остановка войны, вот для них это сегодня это вопрос номер один. Чем ближе к линии фронта, тем острее люди ставят этот вопрос, потому что они каждый день подвергаются опасности. И они вот нашу программу, прямые переговоры, отвод войск, завершення війни путем переговорів, вони повністю підтримують. Крім того, за словами Бойко, у серпні питання зниження комунальних тарифів може стати реальністю. Адже, перебуваючи у Москві, лідерам опозиційної платформи «За життя» вдалося досягнути домовленості із керівництвом «Газпрому» і Росії про підписання контрактів напряму із підприємствами про постачання блакитного палива за зниженою ціною. Одночасно із цим політична сила у парламенті обіцяє добитись підключення до енергопостачання підприємств Луганщини, які є містоутворюючими і єдиним джерелом заробітку. Підприємство взриво-пожароопасне. Тобто у нас має бути 2 незалежних істочника питання. На даний момент, починаючи з 2014 року, у нас немає 2-го істочника питання, або просто сказати, у нас немає зв'язку з Україною. От з 2014 року нам обіцяють вирішити цю проблему, але по даний момент нічого не вирішується. Зокрема, перебуваючи на заводі «Азот», Юрій Бойко повідомив, що це дозволить не лише запустити виробництво наповну, а й дасть можливість підвищити працівникам заробітні плати. Критично важливо запустити Сєвєродонецький «Азот» на повну мощність, тому що від цього залежить судьба і благосостояння і десятків тисяч людей, які або працюють, або зв'язані з «Азотом», і налоги, підтримка пенсіонерів. Наша задача – допомогти підприємству вийти на устойчиву роботу вже з роботи «Аміакол». Цим ми займемося. Ми вже вирішили питання по заключенню нового контракту на газ, ціна якого дозволить этим удобрением конкурировать, быть прибыльными, а, соответственно, поднять зарплату для людей на предприятии. Она сегодня не на высоком уровне, надо поднимать ее, чтобы не уезжали люди. И обеспечить предприятие электроэнергией. Вот это задача, которую мы будем решать. 25 років від простого працівника до заввиробництва. Валерій Черниш і зараз працює на підприємстві. Навіть під час обстрілів він не полишав рідне місто і завод. І в день освобождения нашого Сєвєродонецька ми утром пішком зі
своим профактивом шли на предприятие, так как разъехались и службы МЧС, и не было здесь военных, которые могли обеспечить безопасность азота. На всякий случай, чтобы сменный персонал, который находится здесь, был уверен в том, что есть представители трудового коллектива, которые будут им помогать. Об'їхавши прифронтові міста, Юрій Бойко чи не в кожному місті чув про медичну катастрофу. Через реформування працівники медзакладів опиняються на вулиці, а людям доводиться їхати годинами до лікарень, як, приміром, у Попасній. Ви знаєте, скільки в нас железнодорожників, больних людей тут живе? Куди нам їхати? У Лисичан, у Сєвєродонецьк, чоловік старий не доїде. А куда нам идти? Вот 193 человека, 25 лет стажа. Куда я пойду, скажите мне, пожалуйста. Мне некуда идти. Мені нікуди йти, уїжджати нікуди. У мене дитина. Відвідав політик і Торецьк. Місцеві жителі зібрались на центральній площі, де звучали ті ж самі болісні проблеми, що об'єднують весь фронтовий Донбас. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці телеканал Інтер.